Да. Тут, ну ты вообще здесь там крутить, да? Есть. Чё ж повыливаешь, кто перцик там мешал, откуда его вынули. Тише, просто тише. Там телефон, тише. Свободно наелась, сейчас поглядим. Не, вот сюда, думаю, что сюда. Ну тут тем более Раз. На початок спеву номер 307. Teraz takie brody i siostry, Eucharysty i mszy świętej.
Jak кожне святая мша, то першу чергу наша подяка Пану Богу. Складаємо на гэтым алтары нашу вдячнасць за ўсе доброты і ласки, якімі Бог кожнага з нас адморвае. Вельмі важна, каб мы умелі побачыць усе тое, што Бог у нашым жыцці здзейсняе. Але таксама, напэўна, прыходзім з пэўнымі спадзяваннямі, прыходзім з нашымі малітвамі, інтэнцыямі, я таксама складаю на алтары, спадзяваючыся Божай дапамогі, апекі, Божай моцы на нашу штодзённае жыццё. Хочам услухоўвацца ў ягоныя словы, якія да нас кіруе, словы сённяшняй Евангелія, якія, думаю, таксама вельмі важныя. Гэта пытанне, якое не раз мы, напэўна, ў сваім жыцці ўжо адказалі. Яно вельмі актуальна тут і цяпер, у гэту хвіліну майго жыцця. Кім для мяне ёсць Ісус Христос? Нехай будзе адказам наша гэта сённяшняя супольная малітва на гэта пытанне, але перш чаргу, канешне, нехай мы адкажам нашым штодзённым жыццём, тым нашым змаганнем аб святасць нашага штодзённага жыцця. А за ўсе нашы грахі, правіны, слабасці, з любові да Пана Бога перапрашаем Яго і хочам, канешне ж, управляць наше жыццё, рабіць Яго штораз лепшым. Wspominajcie. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог всемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами.
будуть ще в житті вічне, для святої пам'яті Станіслава, 45 години смерті і за святої пам'яті Браніслава, 18 години смерті, прошу чекати доброго Бог прийняв до заповненості з нами. Молимся, всемогутный Боже, учини, как мы завсёды шановали, любили имя Твое святое, бо Ты николи не покидаешь без опеки Ты, кого туляешь своей отцовской любовью, Господа нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить уедности Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Читання книги пророка Захарії. Так каже Пан: «Я вилью на дом Давидов і на жителів Єрусалима дух ласки і молитву. І вони будуть глядеть на мене, і будуть голосить по тим, кого прибили, як голосять по одинородным, і будуть плакать по им, як плачуть по першородным. У той день буде великий плач у Єрусалимі, як плач Ададримона, в долине Могильской. В той день отшинится крыница для дома Давида и жихару Иерусалима, чтобы обмыть грех и нечистость». Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Боже, Тебе прагне душа моя. Боже, Тебе прагне душа моя. Боже, Ты мой Бог, Тебе шукаю, Тебе прагне душа моя. Мое тело по Тебе тужит, у земли пустынной засохлой и безводной. Боже, Тебе прагне душа моя. Так у святыни я вглядаюся у Тебе, как убачить Твою силу и славу. Бо милосердность Твоя лепшая за життя, усны мои будут хвалить Тебе. Боже, Тебе прагне душа моя. Так буду благословлять Тебе в моим житии, и взнесу руки в имя Твое. Душа моя насыщается небы площам и туком, и усны мои славят Тебе радостным спевом. Боже, Тебе прагне душа моя. Боже, Ты стал моей допомогой, у тени крила Твоих узрадуюся. На Тебе имкнется душа моя, тримай мене Твоя правица. Боже, Тебе прагне душа моя. Читання послання святого апостола Павла до Галатів. Брати,
Все ви сини Божі поводле віри в Єсуса Христа. Бо всі ви, хто хрестився в Христа, у Христа обрамилися. Нема вже ні юдея, ні грека, нема ні раба, ні свободного, нема ні мужчини, ні жінчини, бо всі ви одно в Христі Єсусі. Коли ж ви Христові, то ви потомство Авраама і поводле обіцяння спадкоємці. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Pan z nami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia Pawłowne Luki. Kiedy Jezus modlił się u samocie, uczni douczyli się Jego i spytał się ich, kim liczyć mnie naród? I oni skazali odkaz. Janem Chrzcicielem, insze Ilioju, niektóre кажуть, że один z dawnych proroków uwoskros. I on spytał się ich, a wy kim liczycie mnie? I odkazał Piotr, Mesijej Bożym. Ale on strogo zagadał im nikomu nie kazać про это, кажучи, что Сын Человечий повинен вытерпеть шмат, что отцураются его старейшины, первосвятари и книжники, и будет забиты, и на третий день воскресне. Усім же сказав, коли хто хоче йти за мною, нехай одречеться від самого себе, щодня бере криж свій і йде за мною. Бо хто хоче урятувати життя своє, загубить його, а хто загубить життя своє для мене, той урятує його. Це слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Милане Христі, брати і сестри, думаю, що вельми часто люди кірують питання до Пана Бога. І ми самі, напевно, питаємося з Пана Бога о певних справах, о нашій будучині, нашому виборі. Питаємося його, напевно, коли щось здарається в нашому житті, чому мені це так чи інакше, чому мені трошки така я досвідчую. Коли це не я, то, напевно, ми являємося свідками таких різних питань, які керують чоловіка Пана Бога. А сьогодні, зрозуміло, наоборот є. Ісус Христос задає нам питання. Він нередко, частей, Він щось мовить, говорить, промовляє на нас, але ми сьогодні вельми конкретно керує до нас вельми важне питання, так як я згадував вже на початку сьогоднішньої Евхаристії. Це питання, на яке, звісно, ми не раз уже собі відказували. Але питання, яке завжди актуальне, бо на сьогоднішню хвилину, в сьогоднішнім дні моєго життя, Справді, ким для мене є Ісус Христос. Поглядите, Пан Єсус, який питається своїх учнів, ким ви мене лічите? Після того, як почув отказ, що думають про його інші люди, то загадав своїм апостолам, своїм учням, як вони нікому про це не говорили, що
является миссией Божьим. Czemu nie говорили? Потому что они еще так naprawdę не разумели до конца, кем он есть. Его еще не спознали, не открыли. Так, если ты Петр, что ты еще просто Петр. И он отказал, что ты Мессия, что ты Бог, tak. Ale rozumienie, kim naprawdę jest Bóg, to było tak dalekie jeszcze od rozumienia świętego Piotra. I powiedzcie o naszym życiu coś podobne. Nie tak, że my już raz poznali Boga i все, i to już koniec. My jeszcze go miastowno odkrywali. I inaczej my na pewno глядели na Boga i rozumieli Jego, kiedy my byli dziećmi w dzieciństwie naszym. Уявление, кем он для меня есть, какие он есть, что он робит так naprawdę. A zовсім інше тепер, коли ми вже дорослі з вами. І вельми важно, так як ми зміняємося, так як ми доростаємо, так само і наша віра зростає, наше познання Пана Бога зростає, відкривання Його. І це питання завжди актуальне. Ким для мене є Ісус Христос? Bo od każdego tego pytania będzie zależeć tak samo jakość naszego życia. To wielmi pomiędzy sobą złączone. Powiedzcie apostoły, jakie nawet podczas mętwych powstania, jeszcze bez posłania Ducha Świętego, jak wielmi daleko byli od rozumienia, kim był Jezus Chrystus. Kiedy te dwóch włócznych, jakie szli u wiosku Emos, gdzie tam spotkał się Jezus Chrystus, i kiedy my takim trochę żalem do Jezusa кажуть, a my spodziewali się, że to, jakiego my powierzyli, za kim my poszli, i On odmienić Izraela, i On odnowić naszą dzierżawność, zmienić to, jak buduje to włodarstwo, ale tu na ziemi my spodziewali się. Więc skолько jest takich praktycznych takich spodziewań u człowieka na Pana Boga, że Bóg ujawiaється, no, wiecie, z takich bajkowych może przykładów jak skarżyć sobie bramkę. Zwiadomo się i się od razu tam, że jest. Przecież to prawda. Coś podobnego, może na mnie to i to. A ja że spodziewał się, my że spodziewali się. I jak potrzebna szmat przejść tego duchownego szlaku, odkrywać, następnie i poznawać żywego, prawdziwego Boga. To, jaki działający w sobie, to, jaki odkrywaється, to, jaki mocno można do nas tak naprawdę lubić. Bo ta любов, jaka проявляется tak samo w owych świetnych słowach. U słowach czasami ciężkich, słowach, jakie burzają, jakie naodwrot troszkę może oddalają tak samo niektórych od drogi chrześcijaństwa. Później Chrystus każe, kto chce być moim uczniem, haj weźmie krzyż swój codzienny i idzie za mną. Ten krzyż to nie prosto jakiś znak. Krzyż to w pierwszą czergu znak wielkiej Bożej lubowi do każdego z nas. Nie tylko do tych wybranych, tych, jakie zasłużyli, tych, jakie dobre, sprawiedliwe, ale znak lubowi było do każdego. Nie liczy się na to, jak daleko my się od świętości osobistej, jak daleko my jeszcze od takiej doskonałości, może do tego, czego my by chcieli. Że nie mówię do tego, do czego chce, jak chce patrzeć na sam Pan Bóg. Ale nie liczy się na to wszystko, jak tak samo projawiamy do nas swoją wielką любовь. Kiedyś tak samo na Białorusi była taka monarska wspólność u Białorusi kartezjańcy i u nich taki dewiz ich wspólności był taki: krzyż stoi, покуль ziemia kręcится. Czyli wiecie, że na to jest, że się zmieniając. Krzyż zostaje niezmienny. Tym, jaki udzielaється właśnie znakiem wielkiej Bożej lubowi. I krzyż, koniecznie upisany tak samo w nasze życie. No i konkretne jest, ale na jego nie chciałbym, aby my tylko глядели przez perspektywę cierpienia pełnego ciężaru czy bólu, ale krzyż jak znak tej Bożej łaski. Bo z drewa krzyża, czy z wysokości krzyża na ludzi prala się wielka Boża łaska.
Ще сакраменти, які мають витоки, так направду, так само з крижа Христова. Це серце, яке пробите, яке, з якої пролилася кров вода, як символ вижити великої Божої любові до кожного з нас. Вода, яка відбуває у сакраменті Христу, яка є так само та ласка, яка неустанно проявляється у інших сакраментах. Тому криж уписали, звісно, в наше життя, але не тільки, кажу, як терпіння, але в першу чергу як знак, це знак Божої любові, тому хочемо, як цей знак приймати, це значить відкривати у собі святу Божу любов. Але коли Пан Єсус ще не каже, що хоче, щоб ми були йому подобні, то це подобенство має так само бути у любові, в цій ахмерної любові, ахмерна, яка виходить до другого чоловіка, який часто не шукає свого, але та, яка просто посвячається. Бо коли Бог є любов'ю, а ми маємо бути йому подобними, то нічим іншим, як тільки Божій любові. Тому хочу відкривати наше серце, хочу наповнятися Божою любов'ю. Хочу сьогодні відказати Богу на це питання власним життям, наших щоденностей. То, що ми просто zaczniemy tu i teraz lubić tych, kto od razu popadł z nami, kto może nam tak uczaje, kto nam ciężkie, lubić ich, ale ważniej tak samo jak naszą lubowią, a tu raczej się tych, których spotykają, a wiele szmat Bóg stawi na naszym szlaku życiowym tych, którzy potrzebują tej lubowi. W tym sensie nie to, że nie spodziewają się od nas, ale my je chcemy pragnąć, bo my często nienawidzą pas nas gdzie istnieje, znaczy, gdy ich pokazuje, jak mocno Богу другого чоловіка робить. Тому нехай нашим відказом на те питання, яке сьогодні Христос скаже до нас, ким ви не лічите, буде наше справді таке добре християнське життя. Життя наповнене жаданням бути для другого чоловіка, жаданням проявити, відказати на ту Божу любов, свою любов'ю. Тим, чим ми маємо, на що ми сьогодні здольні, наскільки просто нам вдається. Думаю, що це може бути таким відказом najlepszym Bogu na wyświetlone pytanie. Ja się myślę Eucharystę, wyświetlone spotkanie żywym i prawdziwym Jezusa Chrystusa i przyjęcie Go z głębokiej wiery w swoje życie zachłocić tutaj Ciebie, każą siodnie, nie czekając już zawsze, ale siodnie. A kazać, Panie Boże, Ciebie lubił się swoim życiem. Tym, kim ja jest. Chcemy to pokazać na ulubowie drugiego człowieka. Wyznaj naszą wierę. Wierę w jedynego Boga, Ojca Всемогутного, Stworzyciela nieba i ziemi, всеблагочного i niebacznego, i jedynego Pana Jezusa Chrysta, Syna Bożego Jedynorodnego, Zajca Narodzonego, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, нароженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, взошел с неба, и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, а вот и Писание, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який зайца и сына походить, якому разом зайцом и сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Открыв наше серце Богу, який неспинно наповняє нас своєю ласкою, і узнесем до Його соборної молитви.
Молимся за Христов костел, как неспомно обвешал добрую новину из мертвых повстаний своего проживаного Пана. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за святого Отца епископов, преемников апостолов, чтобы тяжкие хвилины яны отчували допомогу своего Божьего наставника. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за тых христиан, які не приймають святих сакраментів, щоб яны не отдалялись от Христа и здолели принять Его любовь. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за тых, кто зараз находится в спочинку, чтобы обновили свои физические и духовные силы для выполнения своих обовязков. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за христианские семьи, как оживленные Божьей любовью, и мы жили в спокое и едности. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за нас, удельников этой святой мши, как мы научились дяковать за кожное отриманное добро и делиться им с лишними. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, особливо способ за Станислава и Прониславу, которую Бог принял до супружности избавлены. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. И утешим прославе Богу Твоя просьба, интенция за вещами, просим на котором Христе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, Ты любишь всех людей. Выслухай наши молитвы и просьбы и одари нас Твоим спокоем. Прас Христа, Пана нашего. Аминь. Номер 201. Jesús, дай силы, дай царя, Jesús, дай силы, дай царя, покунуся я у его креницы. Jesús, дай силы, дай царя, Jesús, дай силы, дай царя, покунуся я у его креницы. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу веру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офряду з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Прими, просим Тебе, Пане, эту веру, хвалы и милостивления, и ученика почищенные эмоции, мы могли веровать Тебе щирую любовь наших сердцев, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Угодно это і справедливо. Запrawdy godne это и справедливо, слушно и збавенно, как мы завсёды и всюду Тебе складали подяку. Panie Święty Ojcze Wszechmogutny, Wieczny Boże, przez Chrysta Pana naszego. Bojąc litość i dobrać na człowiectwo, narodził się z Panny Maryi. Pro swoją muku na krzyżu wyzwolił nas od wiecznej śmierci, a pro swoje zmartwychwstanie dał nam wieczne życie. Temu z aniołem i arkaniołem i z wszystkimi świętymi my obwieszczajem Twoją chwałę, razem z nimi usklikajuszy. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на выше
Jezus Chrystus uwaskrosił, послал на апостолов Духа Святого. Раз Христа просим Тебе, усемогутный Боже. Освети Тебе дары росою Духа Твоего, aby не стали się dla nas ciała i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, udział chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom, кажучи: Бярыце i ешце z гэтага ўсім, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, кажучи: Бярыце i picie z jego усі, бо to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedzu, jaka za was i za mną będzie prolita dziewięć puszczenia wrogów. Гэта czynicie na moją pamięć. Гэта вялікая таємниця віри. Obwieszczają śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznają Twoje воскресение i czekają Twojego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć z mертвych powstania Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję Ci, że uczynił nas godnym, стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как учих нас, спрямающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiejny po всем świecie, doskonale w любови, razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i всім duchowieństwa. Pamiętaj tak samo про bratów i siostr naszych, jakie pasнули надію на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага світу, і дозволь побачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуй się nad усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному, єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и пречистым Обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, которые справедливо подобали się Тебе. Как згине мы хвалили и прославляли Тебя, про Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Ojcze Всемогутний, у єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся, Дайца Небесного, нас научил наш Пан Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владычество Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Panie, zbaw nas od wszego zła. Daj nas chaosu, pokój u dni nasze. Dopomażemy mu miłosierności Twojej, jak my byli zauczyli wolne grachu i zachowane do siebie spokoju. Czekali wspomnienie nieszczęsnej nadziei, przyjście Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Бог Твое благодарство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважая на грехи наши, на веру Kościoła Twojego, i pусть ласкаво згодно с Твоей волей даруйте супокоем и едность.
Ty żywiesz i władasz na wieki wieczne. Amen. Supokój Pana, niechaj zawsze będzie z wami. I z duchem Twoim. Передайте ближним знак спокою. Ось Baranek Boży. Ось той, хто бере на себе гріхи світу. Щасливе, покликане на вечеру Єрона. Пане, я не вартый, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Ja dobry pasterz i życie moje oddaję za wierzę. Номер 26. Хлеб небесный дал нам Пан,
Modlę się. Panie nasz Boże, Ty umocował nas najświętejszym ciałem i krwią Twojego Syna. Prosimy Ciebie, kapach wiara, jaką my często Tobie składajem, była dla nas zadatkiem wiecznego zbawienia. Przez Chrysta Pana naszego. Posłuchajcie kolarkę duszpasterskie objemy na 12 niedzielę zwyczajne. Po pierwsze szczerość Wam dziękuję za supportoczenie już naszą malitwą. Dziękuję tym, którzy wybierali naszą kapliczkę za składzie na ofiarowanie. Osobliwie dziękuję za ofiarę, jakie składacie na budowę naszego kościoła. Życzę wypatrzenia się do naszego tej siedmiu będzie uczynić. Niechaj to Bóg musi Wam narodzić. A na tym tygodniu liturgii my mamy tak bagata uroczystością na tym tygodniu, bo już w poniedziałek, zawтра, 24, uroczystość narodzenia Świętego Jana Chrzciciela. Święta msza 19 godziny u nas, a uroczystość odpustowa u Mińsku, u parafii księdzów salezjańców na Sierobrancy. U piątnicy 28 czerwca uroczystość Najświętejszego Serca Jezusa. W ten dzień będziemy modlić w osobliwy sposób o świętości dla świętarów. Święta msza w naszej kaplicy o 12 godzinie i 19 godzinie. W ten dzień nie obowiązuje nas post usuwanie od miastnych strawów. U sobotu 29 czerwca uroczystość Świętego Piotra i Świętego Pawła Apostola. Święta msza o 12 i 19 godzinie. Zbór ofiarowania w ten dzień przeznaczający na potrzeby apostolskiej stolicy. A prozowieść miesiące czerwiec, do końca tego tygodnia, zapraszamy do nabożeństwa, w 18:30 adoracja Najświętejszego Sakramentu, czyli nabożeństwo na uszanowanie Najświętejszego Serca Jezusa. Zapraszałem tak samo brać udziału pielgrzymce do Bucława, można zapisać się na pielgrzymku u zakrystii. Początek pierwszej pielgrzymki 1 lipca, właśnie się to już przy 8 godzinie, jak będzie co katedry. I organizacyjna wstrzecza będzie zabywaca 9 czerwca, właśnie się to już przy 19 godzinie tu u nas u kaplicy. To musi kto tu zapisał się, kto idzie zapisy nasze parafialne grupy, które zapraszają u soboty wieczór na tę organizacyjną wstrzeczu. Koszty złączone z pielgrzymką są programowane. A budут tak samo jak zawsze autobusna pielgrzymka, wyjazd 5 lipca w piątnicę wieczór i wiertanie 6 lipca na ślad uroczystość. Każda autorku kaplicy odbywająca nabożeństwo pod zastupnictwem Świętego Antonia Wodanskiego. Każda śladu zaprasza na nabożeństwo dla Świętego Józefa. Jubilata, imiennika na tych życzę aktywnie składane najlepsze pożądanie, Boże błogosławienie, zdrowia, wszystkich patrzennych, łaska na tym dni i swoje dzień narodzenia świadkowała Weronika, nasza charystka. Wieńczymy tak samo jej, dziękuję za jej służenie tu w naszej parafii. Pryjmijcie Boże błogosławienie. Pan z wami. I słucham Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w słowach moich Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święty Archanioł Michale, Wierzy nas u zmagani, budź nam oboronej, subrać pokusy i pastach złego ducha. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якие нас Богу душ снують по свете. Amen. Najświętejsze serce Jezusa, Zmiłuj się nad nami, bezzagadne serce Maryi, будь нашим порятунком, Święty Archanioł Michale, молись за нас. Номер 103.